За організацією торговиці відповідає комунальне підприємство матеріально-технічного забезпечення Тернопільської міськради. Крім належної організації роботи, а це визначення місць для торгівлі, дотримання санітарних норм, підприємство повинно забезпечити також охорону території, її благоустрій та своєчасне прибирання. Дещо вже зроблено. Обладнана біотуалетами, є, значить, смітники для збору сміття, постійно вивозиться сміття, є на території постійно діючої ярмарки є ветеринарна лабораторія, яка дає змогу досліджувати продукцію, щоб вона була безпечною для покупців, для тернополян. Облаштування ярмарку – робота безперервна, розповідає Олег Фляк, і потребує як часу, так і грошей. Хочемо поставити більшу кількість столів, місць під накриттям, де б люди могли нормально торгувати, щоб в них не падали, скажімо так, опади, щоб було зручно. Зручно для покупців, зручно для продавців. А в планах завжди тільки покращення. Хотілося б і накрити, щоб була вона і накрита, щоб людям було ще зручніше. Хотілося б там підасфальтувати її. Завжди будуть вестись роботи по благоустрою цієї ярмарки. Багато років вулиця Шептицького була осередком стихійної торгівлі. Більше року тому і дорогу, і тротуар повністю звільнили, а продавцям запропонували торгувати на ярмарку. Зараз ні на тротуарах, ні на дорогах не торгують. Як було це раніше, що ні пройти, ні проїхати. Випадалися, були трафунки і всяких аварій і так далі, то все. Роками не могли нічого зробити. Буквально за останні 2 роки вдалося за рахунок бувшої стоянки організувати цю стихійну торгівлю, приборкати. Овочі і фрукти на ярмарку можна купити дешевше, запевняє влада міста, адже вони безпосередньо від виробника.